накануне високосного 2016-го. Новогоднее обращение гідних і свідомих пересічних громадян України до свого Кабміну. Щира подяка за останню каплю знущання у вигляді бюджету на наступний рік. Бажаємо від всіх 42 мільйонів українців, включаючи і жіночу стать, отаких подарунків кожному із вас, щоб вони виросли у кожного з вас на лбу і вилізли вам боком. Щоб всі ви їли те, що їдять українські пенсіонери. Щоб всі ви, всі діти ваші вчились в українських сільських школах. А щоб лікувались ви всі, в єврейській больниці на Мясоєдовській в Одесі. І щоб ви всі жили на одну зарплату. З Новим роком! Happy New Year!